Посилити відповідальність за корупцію, сприяти розвитку інфраструктури, науки та суднобудівництва – топ-теми кандидатів у президенти сьогодні. Які ще заяви робили, дивіться в нашому огляді. Ремонт і реконструкцію доріг Петро Порошенко назвав пріоритетом розвитку інфраструктури держави. Про це він заявив під час візиту на Закарпаття. Каже, з кожним роком на оновлення транспортних мереж виділяють все більше грошей. Цьогоріч у бюджеті закладені рекордні 55 мільярдів гривень. Побудовані нові сучасні асфальтні заводи. І в країну нарешті прийшли надійні, іноземні в тому числі, автодорожні компанії з сучасною потужною технікою. Починаючи з 2017 року, нарешті, почали асфальт прокладати навіть у високогорних сілах. Там раніше його ніколи не було. На цей рік для ремонту закарпатських доріг державного та місцевого значення в державному бюджеті передбачена рекордна сума – близько 870 мільйонів гривень. І я прослідкую, щоб кожна копійка з них витрачалися з максимальною ефективністю. Освіта і наука – запорука успішної країни, переконана Юлія Тимошенко. Каже, якщо раніше першість держави визначали за кількістю видобутку нафти та газу, тепер основна цінність – інтелект. Саме розвиток науки та безкоштовна освіта стануть стимулом для молоді залишатися працювати в Україні. Сьогодні весь видобуток нафти в світі дає в 7 разів менше, ніж інновації, які продаються. Нам потрібно зробити цей основний пріоритет не просто декларативним, а нам потрібно зібрати всі наші організаційні, всі наші фінансові, всі наші інтелектуальні можливості для того, щоб побудувати структуру розвитку освіти і науки і побудувати всі абсолютно фактори, які впливають на їх підняття і стрімке абсолютно зрушення вперед. Скорочення кількості депутатів, держслужбовців та смертна кара за корупцію. Такий шлях виходу із кризи в країні пропонує Олег Ляшко. Каже, ці питання необхідно винести на всенародний референдум уже в жовтні. Вважає, такі кроки змусять чиновників реально працювати. Оце і є політична реформа, яка треба країні. Щоб була відповідальність, щоб не грабили, щоб не відпускали під домашній арешт і щоб ходили на роботу. Важливо – це реальна відповідальність за корупцію, смертна кара за корупцію, скорочення чисельності депутатів, механізми відповідальності. Не прийшов 5 разів на роботу – забрати мандат, не працює – забрати мандат. Проводити частіше вибори, механізм відкликання, щоб не ждати наступні 5 років, щоб обрати депутата. Щоб дамоклів меч відповідальності носив, і тоді байдуже яка система. А для того, щоб долати корупцію, ключове – це подолання бідності. Держзамовлення та підтримку суднобудівникам обіцяє Олександр Вілкул. Сьогодні кандидат на Херсонщині. Побував на церемонії спуску на воду вітчизняного танкера. Каже, за останні 5 років обсяги виробництва галузі впали у 8 разів. Більшість підприємств не працюють, а кваліфіковані робітники їдуть за кордон на заробітки. Каждый спуск судна на украинской верфи – это как чудо. Нашу страну превращают в кладбище заводов. После перезагрузки власти мы будем строить суда, самолеты, ракеты. Для этого обеспечим и госпрограмму, и госзаказ. Снизим налоги и ставки по кредитам. Поддержим производителей на внешних рынках. Мы вернем Украину в список ведущих морских держав. Судостроением, судоремонтом мирового уровня. Чтобы украинцы имели достойную работу с высокой заработной платой здесь, на родине. Анна Бондаренко, сьогодні канал «Україна».